немає світла, а разом із ним зникають інтернет і зв'язок. Чому так відбувається? Із солодкою та солоною начинками. Мешканці соціального гуртожитку у Дніпрі печуть пиріжки для наших захисників. Подробиці вже на початку випуску. З-під асфальту б'є струмок. Жителі на вулиці Робочій жаліються на аварійну ділянку біля будинків. Що кажуть комунальники Дніпра? Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Зранку окупанти атакували Марганицьку громаду. Вдарили по ній дроном камікадзе та артснарядами, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Обійшлося без постраждалих. У Дніпрі встановлюють вікна у 8 багатоквартирних будинках, які постраждали від атаки 4 червня. Нині працюють на вулиці Нацгвардії. Про це повідомляють у міськраді. Мешканцям встановлюють нові двері та вікна. Завершити роботи планують до 1 липня. Последствия этого удара мы ощутили на себе в каждой квартире, поскольку это случилось рано утром. Практически все жильцы были дома. Особенно пострадала квартира вот на первом этаже, поскольку шел удар именно с этой стороны на эту квартиру. От ми обратились за помощью. Голова ОСББ зібрала інформацію від мешканців багатоквартирного будинку з приводу, які саме пошкодження були внаслідок даної агресії Російської Федерації. Терміново передала цю інформацію до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Ми цю інформацію зафіксували та взяли в роботу. Зокрема, було вибито 77 вікон, 24 двері та 6 склопакетів. Пиріжки з картоплею, капустою та солодкі. У Дніпрі мешканці соціального гуртожитку для дітей-сиріт готують смаколики для наших захисників. Юні волонтери запевняють, так вони наближають перемогу. Як з'явилася ідея, знає наша Антоніна Чуйко. Робота на кухні кипить. Мешканці соціального гуртожитку готують та пакують смаколики для тероборони. Серед волонтерів і Микита. Юнак ділиться, намагається допомогти як може. Чистить картоплю та натирає моркву для пиріжків. Для мене це надзвичайно важливо, тому що так я розумію, що хоча б якось я можу допомогти військовим, підтримати їх і дати не впасти духом. А Катерина не лише готує начинку, а й смажить пиріжки. Я роблю вечором начинку, а на наступний день я просто їх жарю. Робимо з задоволенням, тому що це допомога військовим і якось якась підтримка і допомога. Чим я кажуть, що можемо, тим і допомагаємо. Третій рік поспіль мешканці гуртожитку готують для військових. Вже направили понад 7 тисяч пиріжків із картоплею та капустою, а також зо 20 солодких. Привозять різні смаколики і щотижня, і на свята. Тобто це дуже мотивує наших бійців, котрі відірвані від родин, від рідних домівок, від душевного тепла, батьків, дружин. І тим самим воно нагадує нам довоєнне життя, як було все гарно. Готувати для захисників – це виключно ідея молоді, запевняє адміністрація гуртожитку. І це дуже важливо, бо любов до батьківщини – це найголовніші людські цінності. Ми дуже пишаємося нашою молоддю, тому що вони не тільки готовлять пиріжки, але і участвують в плетінні маскувальних сіток. Такий час важкий, всі потребують підтримки один одного. Наразі у закладі мешкає 13 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування віком від 18 до 23 років, а також 14 переселенців. Усі вони разом наближають нашу перемогу. Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко, Лілія Гребенюк та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий». Немає інтернету або абонент відсутній. Знайома ситуація? А для дніпрян це постійна проблема, коли відключають світло. Бо під час цього зникає мобільний зв'язок. Чому це відбувається та чи є ті, в кого все працює? Деталі у сюжеті моїх колег.
Ти дзвониш, там пишуть, абонент не може прийняти ваш дзвінок, і через це виникають складнощі. Не може подзвонити та знайти інформацію в інтернеті. Дніпрянка Лілія каже, з відключенням світла зникає і мобільний зв'язок. Насправді він зовсім не працює, особливо виникають складнощі, коли мені необхідно було здавати сесію, і в цей момент вимкнули світло, я така думаю, що мені робити, а намагаюся підключитися через мобільний зв'язок, а він зовсім не працює. І тоді мені необхідно було якось йти шукати, де є світло, щоб там може знайтись Wi-Fi чи 3G. А чи мають таку проблему інші дніпряни? І як діть в таких ситуаціях, запитаємо. Мобільний зв'язок та інтернет, в принципі, нормально працює, але дискомфорт більше вдома знаходиться. А як ви вирішите цю проблему? Я чекаю, коли буде світло, та намагаюся далі з ним бути на зв'язку. Зв'язок ні, інтернет іноді пропадає. А як ви вирішите цю проблему? Да ніяк, чекаю включення світла. Інтернет може чуть там нестабільний, так скажемо. У нас вдома є варіанти переключення з одного оператора на другий, тому той, що краще, то і тим і працюємо. Фахівці пояснюють, коли вимикають світло, оператори теж переходять на резервне живлення, акумулятори та генератори. Тож навантаження обмежене. Навантаження на базовій станції різне, але в цілому від там 5 до 10 разів збільшується кількість користувачів привілових відключень до мобільного зв'язку, і це впливає якраз на якість того ж інтернету, бо трошки довше завантажується відео, якісь там сторінки, за рахунок того, що більше людей одночасно намагається це зробити. Але щоб мобільний зв'язок та інтернет сильно не навантажувати, спеціалісти мають поради. В цьому випадку можете використовувати національний роумінг, тобто можливість підключати свій телефон до мобільної мережі іншого оператора мобільного зв'язку. Для цього треба зайти в налаштування телефону, в розділ «Обирати мережу» і в ручному режимі перемкнутися зі свого мобільного оператора до мережі іншого. Також фахівці додають, користуються мобільним зв'язком ще й екстрені служби, зокрема швидка, рятувальники та поліція. Тож треба розуміти, що для того, щоб просто нам подивитися на ютубчик якийсь ролик, да, або погортати сторінку в інстаграмі або в фейсбуці, це якби чисто марнотратство часу та енергії, яку оператор намагається заощадити. Що ж тоді робити дніпрянам? Для них у парках підключили безкоштовні Wi-Fi зони. Існує 4 локації. Парк Пасажирського, Шевченка, Глоби та Зелений Гай. Ми встановили безкоштовний інтернет Wi-Fi. При тому, що хочу сказати, що всі 4 локації можуть працювати в блекауті від генераторів. Швидкість інтернету оптимальна, наголошують комунальники. Є можливість надіслати повідомлення, прочитати новини та навіть подивитися фільм. Антоніна Чуйко, Вікторія Горохова, Руслан Герасименко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий». Замість червоного, жовтого та зеленого – чорний. Через відключення світла у Дніпрі не працюють і деякі світлофори. Тож і водіям, і пішоходам треба бути обачнішими. Як убезпечити себе? Поради від фахівців зібрав наш Даниїл Приходько. Данило – водій. За кермом 4 роки. Каже, на дорозі завжди уважний. В аварії не потрапляв. Та останнім часом доводиться бути ще більш обачним, бо через відключення електроенергії не працюють світлофори. Так, через часті відключення світла світлофори погано працюють. Через це створюються аварійні ситуації, багато ДТП на дорозі. Пішоходи теж часто нехтують правилами дорожнього руху, переходять в неположених місцях, в неосвітлених участках дороги. А пішохідка Тетяна наголошує, не нехтує правилами безпеки, тож чекає, поки проїдуть всі автівки, аби спокійно перейти дорогу. А ввечері надягає світловідбивальні стрічки. Дуже часто виникають такі ситуації, що я переходжу дорогу, а їде машина та вже дуже пізно зупиняється, прямо майже перед пішохідним переходом. Ось, і це насправді дуже страшно, адже такі ситуації виникають не тільки у мене, а ще й у моїх знайомих. Світловідбивальні елементи носить і Віктор. Він – велосипедист. Нас, двоколісних учасників руху, важче помічати, особливо в темний час. І тому доводиться виділятися, доводиться обвішувати себе якимись ліхтарями, світловідбивайками і тому подібне.
Бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху закликають і правоохоронці, та мають кілька порад для пішоходів і водіїв. Пішоходи повинні бути помітними і помічати водії їх повинні. Для цього потрібно носити або на одязі світловідбиваючі елементи, або флікери вдягати. Для водіїв це зменшити швидкість і уважно слідкувати за дорожньою обстановкою. Правоохоронці наголошують, вночі темний одяг видно лише на відстані до 20 метрів, світлий – до 50, а от флікери – аж до 100 метрів. Також при нагоді стане ще ліхтарик, а от вдень – лише уважність. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Вогняна стихія вирує. За останню добу на Дніпропетровщині рятувальники 36 разів гасили пожежі на природі. Такі дані управління ДСНС області. Там кажуть, горіли суха трава, сміття та сільгоспугіддя. Полум'я охопило площу у понад 27 гектарів. Жителів просять дотримуватися правил і не розводити багаття. Так от, знову горить Бог. Він обробляв землю, очищав її від бур'янів і поливав. На Нікопольщині викрили 37-річного чоловіка, який вирощував коноплі. Про це інформує управління Нацполіції області. На городі у жителя правоохоронці знайшли понад 80 кущів. Усе нині на експертизі. Зловмиснику ж повідомили про підозру. Поки одні вирощують, інші вирубують. Правоохоронці викрили жителя, який без дозволу спилював дерева на Криворіжжі. Загалом він завдав збитків на понад 150 тисяч гривень, інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Там кажуть, торік зловмисник вже поцупив насадження акації, але втік. Цього ж разу повернувся до справи. Так його і піймали. Браконьєру повідомили про підозру. А у Кривому Розі затримали 39-річного торговця зброєю. Він попався на гарячому під час передачі пістолета у лісосмузі, повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Із собою чоловік мав ще понад 1000 патронів. Усе забрали правоохоронці. Торговець же спробував відкупитися. Запропонував $1000. Дати хабаря не вийшло. Ділку вже повідомили про підозру. З-під асфальту б'є струмок. Жителі по вулиці Робочій жаліються на аварійну ділянку біля будинків. Вода тече від тротуару до подвір'їв і далі аж на 300 метрів. Які подробиці нашим журналістам розповідають місцеві та чи знають про проблему комунальники Дніпра. Деталі дивіться у сюжеті Вікторії Горохової. З одної сторони струмок, з іншої – проваля. Так виглядає тротуар на вулиці Робочій. Мешканці будинків скаржаться, що вже дві доби з асфальту б'є вода. І це не вперше, наголошують дніпряни. Тут він майже постійно, двічі-тричі на рік вони перекопують, забивають чопик, закопують, тут складуть асфальт і все. Спочатку текло з люку готово, а зараз тече не скидає. Вони приїхали, щось зробили, з люку перестали текти. Але приблизно за 15 хвилин вода знову почала текти з-під асфальту. Таку проблему помітила і Марія. Мешкає поблизу вже рік, але бачить це вперше. Ну, я в шоці, тут зовсім ніхто ні на що зовсім не реагує. Дороги в нас тут, як бачите, дуже файні. І зі світлом у нас теж дуже класно все. І... Ну, я не знаю, це вже другий день, наче оце така маячня. З думкою Марії згоден Сергій. Каже, така ситуація на вулиці Робочій вже звична. Така проблема була і минулого року. Вони тут латку робили дороги, з другого разу тільки зробили. І десь робили і місяці два. Подали заявку водоканал, що тут вода тече. Вони сказали ввечері, ми все зробили, вода не тече, все нормально, перевіряйте. Ну, як бачимо, досі тече. Ніхто нічого не робить, гроші бере. Мешканці будинків на вулиці Робочій 65 кажуть, знову подали заявку до Дніпроводоканалу. Аварійні служби відреагували. Аварійна бригада під'їхала на місце, визначила, на якому трубопроводі відбувається саме теча цього водопроводу. За проханням мешканців багатоквартирних будинків водопостачання не припинялося, тому що теча незначна.
і загрози підтоплення підвальних приміщень немає. Комунальники прибрали шар асфальту, відкачали воду та дісталися до місця аварії. Наголошують, роботи вже завершили. Залишилося лише навести лад на ділянці. Дніпряни ж сподіваються, що цей ремонт протримається довше за попередні. Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Перше у Дніпрі із офіційним візитом. У місті побував посол Румунії Олександру Віктор Мікула, інформують у мерії. Дипломат обговорив із владцями міжмуніципальне партнерство, а ще проєкти стосовно енергетики та проходження опалювального сезону в умовах постійних російських атак. Румунія – це ті друзі, які без зайвого піару допомагають, скажімо так, це для нас ключовий союзник, партнери, це наші дійсно друзі. Для мене важливий цей візит. Зустрічі з вами та вашими колегами. У Дніпрі є почесний консул, який багато розповідав про ті зусилля, яких ви докладаєте для міста сьогодні. І саме тому, що ми маємо тут почесного консула, ми б хотіли реалізувати у Дніпрі проєкти під прапором Румунії. Відремонтували лікарню у Петриківці та звели нову у Перещепиному. А на черзі – Солоне. Німеччина підтримує українців. В одному з медзакладів міста встановили сонячні електростанції. Облаштували дитячі куточки та відкрили кол-центр. Що ще зробили – дивіться далі. Пан Володимир – директор Солонянського ліцею. Каже, вже третій рік Великої війни є проблеми з постачанням електроенергії у закладі. Нині ж ситуація загострилася. Аби її вирішити, встановили сонячну електричну станцію. Вона дає можливість нам трошки впевненіше дивитись в майбутнє. Надіємося, що навесні та восени ми зможемо забезпечувати необхідне енергопостачання для організації навчального процесу. Таку допомогу Солонянській громаді надіслала Німеччина. За їхні кошти встановити сонячні панелі змогли і в багатопрофільній лікарні. На 56 кВт, що дасть змогу нашій лікарні спокійно і в повному обсязі надавати медичні послуги в разі відсутності постачання електричної енергії. Блекаути, які зараз в Україні дуже актуальні. За статистикою, аби звернутися до лікарні, від 70 до 95% пацієнтів користуються записом телефоном. І аби обробляти дзвінки, у закладі створили кол-центр, також за кошти німців. Це дуже на часі. Таким чином ми зможемо забезпечити підтримку медичної галузі громади. Пацієнт, звернувшись до кол-центру, має змогу не лише записатися на прийом до лікаря, але й заключити декларацію. А ще у лікарні провели реновацію соматичного відділення. Завезені, розставлені сучасні меблі. Це дасть змогу надавати більш якісну і сучасну медичну послугу нашим пацієнтам. Облаштували дитячий куточок. Лікарі кажуть, часто пацієнти приходять з дітьми, тож їх потрібно чимось зайняти. Тішаться й батьки. Дитячі куточки, які відкриті на території центру первинки. Як мама маленької дитини, я скажу, що це дуже зручно. Дітки зайняті і мами довольні. Маленькі пацієнти під час очікування прийому до лікаря мають змогу не лише погратися, а й розвиватися. Там є ігри, там є конструктори, вони можуть малювати, можуть читати. Дійсно, таким чином ми знижуємо рівень стресу для пацієнтів, а також для їхніх батьків. Окрім Солоного, Німеччина також допомогла й іншим медзакладам Дніпропетровщини. Зокрема, у Петриківці відремонтували місцеву лікарню, а у Перещепиному звели нову модульну. Оксана Ващенко, Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Нові 10 гривень. В Україні випустили пам'ятну монету, присвячену військовим лікарям. Про це повідомили у Нацбанку. З одного боку копійка не відрізняється від звичайної, а з іншого – тематичний малюнок. Посередині зображений щит із хрестом, на який накладена змія, а по краю – напис «Професіоналізм та милосердя» і «Медичні сили ЗСУ». Тираж монети – 10 мільйонів штук.
Податки, армія, перемога. На Дніпропетровщині презентували нову поштову марку. На ній зображена гривня, яка перетворюється на гільзу, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Наша область отримала 4700 блоків. Загальний тираж по Україні – 210 тисяч примірників. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про електронні квитки у громадському транспорті. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. У документі пояснюють, зміни стосуватимуться автобусів, трамваїв і тролейбусів. Тепер Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури має розробити єдину форму електронного квитка. Зокрема, про реквізити та інші дані, які мають бути у ньому зазначені. У Дніпрі 18 та 19 трамваї тимчасово курсуватимуть за скороченим маршрутом, інформують у підприємстві міського електротранспорту. Зміни діятимуть з 29 червня до 2 липня. Їх ви бачите на екрані. Фахівці пояснюють, пов'язані це з ремонтом колії на перехресті шосе Донецьке – проспект Миру. Елементи бойової гри «Котигурошко» та силові вправи. І усе в національних костюмах. У Дніпрі провели відкриті уроки з традиційних видів козацьких єдиноборств. Про це повідомляють у міськраді. У занятті взяли участь діти віком від 5 до 14 років. Організатори розповідають, такі зустрічі сприяють фізичному та духовному загартуванню. Це взагалі це повна система виховання. Туди входить і козацьке єдиноборство, їх досить багато. Це і система виживання в природі, це і лікування, це і виховання дітей. Вивчаємо, на сьогодні поширюємо дані українське єдиноборство, поширюємо в всіх закладах позашкільної освіти. Перш за все, це поширення і вивчення героїчного минулого. Підкорювачі хвиль. Дніпряни Єгор Самарін та Єлизавета Василенко виграли вітрильну регату у Німеччині. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, наші спортсмени стали кращими у запеклій боротьбі зі шведами та поляками. І це перший успіх Єгора та Єлизавети у міжнародних перегонах. А з чемпіонату України з легкої атлетики дніпровські спортсмени привезли 8 медалей. Про це інформує управління спорту міста. Змагання проходили у Луцьку серед юніорів. Скарбницю нагород поповнили 5 наших атлетів. Вони вибороли 2 золота, 1 срібло та 5 бронзових медалей. Найкращими стали Кирило Фатєєв. Він відзначився у бігу на 400 метрів з бар'єрами. А ще Альона Час. Вона здобула першість у потрійному стрибку. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах відкритого. Бережіть себе. Побачимось.